На воді тренуватимуться 10 яхтсменів. Здесь находятся воспитанники КДЮ США «Атлант», это возле Ингульского моста, этой спортивной школы. Также с нашей школы дети находятся. Уровень подготовки, в принципе, здесь каждый, практически каждый участник является, входит в состав основной сборной команды области, является кандидатом и в резерве. Молодші на яхтах класу «Оптиміст», старші на лазерах та радіалах. Останні відрізняються площею вітрил. В лазера вона більша на 1,5 квадратних метри. До змагань у Дніпрі, які відбудуться в кінці липня 2023 року, готується Роман. Роману 22. Він неодноразово брав призові місця та перемагав у всеукраїнських змаганнях. Я вважаю, що в наших спортсменах є велика перевага, ну, ніж у інших областях, тому що, ну, ми тут тренуємося ось і є, ну, можемо показати великий результат. Ну, це дуже гарна ідея, що у нас є така можливість тренуватися, приїжджати сюди. 2 роки зі своїх 11 вітрильним спортом займається Аліна. Дівчина ходить на «Оптимісті». Також планує брати участь в змаганнях. Розповідає про свої тренування. Ну, ми виходимо на воду, тренуємося. Ось тренувальні старти беремо, потім старти, ганяємося. Потім заходимо додому. Я дивлюся на вітер, як він йде, і роблю хороші повороти. На воді зі своїми вихованцями – тренери. Вікторія Ковтуненко дає стартові команди, робить зауваження яхтсменам та коригує технічні моменти керування вітрильним озброєнням спортсменів. Ну, різні цілі у кожної тренування. Ми можемо тренувати стартову процедуру, це важливо для гоночного процесу, взагалі найважливіше, 90% побед – це удачний, правильний старт, правильне місце на старті. Ми тренуємо огибання знаків, повороти і само ведення гонки. Живе тут на базі у наметовому таборі вже 2 місяці з нетривалими виїздами Віолета. Дівчина розповідає про свій розпорядок дня. Спочатку ми бігаємо, зарядка, завтракаємо, йдемо на тренування, приходимо, обідаємо, там своє время, що хочемо, то і робимо. Потім у нас ужин і ми гуляємо до 10. Зазвичай тут 2 тренування на день, говорить Віталій Поставчук. Кирило – вихованець школи «Обласний яхт-клуб». У вітрильному спорті 2 роки. Сюди приїжджає раз на тиждень. Проводимо тут весь день зранку до вечора. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що ніякі теорії чи роз'яснення не замінять тренування. Нагадаємо, в Миколаївській області наказом обласної влади заборонено вихід на воду у відкритих акваторіях через можливе потрапляння у воду, вибухонебезпечних предметів або отруйних речовин внаслідок підриву Каховської ГЕС. Цей водойом – це створений іскусственний ставок, не знаю, в якому році історія його створення. В чому є безпечність, що він зараз на даний момент не контактує абсолютно з зовнішньою водою, з зовнішніми водойомами, особливо поблизості Чорне море. Ніяк сюди вода не попадає. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина, Одещина.